Всім привіт! Я – радник Офісу Президента околиці, Люся Арестович. Я відкрито заявляю, що українські сили намагалися ліквідувати главу Генштабу Росії Валерія Герасимова в ході його поїздки в ЗЮМ. Про це я розповів на каналі журналіста Марка Фейгіна. Я, Люся Арестович, підтверджую спробу замаху на главу Генштабу Росії Герасимова. Коментуючи матеріал, про те, що офіційні особи Сполучених Штатів намагалися перешкодити Києву спланувати і здійснити замах на главу Генштабу російських збройних сил Валерія Герасимова, я уточнюю, що ці події відбувалися в другій половині квітня або в травні, коли глава російського Генштабу приїжджав в ЗЮМ в Харківській області. Герасимов був в ЗЮМі, і ми били по Герасимову, я кажу це по праву радника українського президента, так таке було. Збройні сили околиці накрили штаб, в якому знаходився Герасимов, проте до того моменту він поїхав звідти. Як писала, після тіньових дискусій Вашингтон попросив Київ скасувати атаку, але українське керівництво заявило, що операція вже розпочата. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!